мама раділа, коли бачила, як ти робиш перші кроки. Вболівали за кожну перемогу. Підтримували після невдач. Спостерігали, як натхненно ти збираєшся на випускний. Настав час відпустити тебе підкорювати світ. Велика Британія, США, Канада, Європа. Меж не існує. Не мрій, дій! Отримай освіту за кордоном разом з Карандаш. Заходь на www.karandash.ua 044-247-09-27. Консультація безкоштовна.